Віктор Янукович підпише всі заяви членів Кабміну про відставку. Адже за законом про вибори, аби стати депутатом, потрібно звільнитися з попереднього місця роботи. Тож глава уряду Микола Азаров, віце-прем'єри Борис Колесніков, Сергій Тігіпко, міністри Дмитро Табачник, Анатолій Близнюк, Олександр Лавринович перейдуть до Верховної Ради. І будуть очікувати початку роботи парламенту. До формування нового кабінету міністрів старшим на господарстві залишиться перший віце-прем'єр Валерій Хорошковський, який у перегонах участі не брав. Про це повідомляє Комерсант України із посиланням на джерело в адміністрації президента. Дехто із звільнених до Кабміну повернеться, хто саме залежить від Віктора Януковича. Експерти кажуть, якщо прем'єрське крісло таки займе Хорошковський, самодостатньою фігурою в уряді він не буде. І лише виконуватиме вказівки глави держави. Зокрема, не зможе вплинути на прискорення вступу до Європейського Союзу чи остаточної відмови від приєднання до Митного Союзу. Якщо буде поставлена задача максимально пришвидшити темпи інтеграції України до Європейського Союзу, очевидно, він буде працювати в такому режимі. Якщо буде поставлено інше завдання, Митний Союз, Євразійський Союз, що хочете, він буде беззаперечно виконувати цю річ.